это все делаем для того, что мы сами пережили, и мы знаем сами, как я ждала, например, в том же Мариуполе, как я бы ждала волонтера, который бы мне помог. Христианский пункт Огарева. Это не создается незламности, это которое государство, а это мы чисто просто верующие люди. Угу. И наша цель – это не только покормить людей, но также засвидетельствовать о Боге. У нас є ранкова молитва, це обов'язково 9 годині. І не тільки молитва, а ще й співаємо. І співають люди, які приходять на пункт, ми їм роздамо такі пісенники, вони з нами, їм подобається з нами співати. Потім закінчується молитвою, і потім роздається там їжа, там чай, кофе, ну, солодощі таке. А в обід вони приходять на час, це у нас зібрання обов'язково, це проповіді, це читання, ну, це і молитва, і спів також. І ще ми роздаємо гуманітарну допомогу, це продукти, це гігієна, це воду. У нас обов'язково це вода. По селах ми їздимо з великими кубами води. От бачите, це назва. Це вона не просто так назва. Оце, що ми робимо, це в ім'я Ісуса. Це роби добро в ім'я Ісуса. Так називається наша справа, бо ми все робимо не для своєї слави, а для Бога. Надія завжди зі мною, і в радості, і в журбі. Надія допомагає з гріхом у боротьбі. Надія моя на Бога, надія вся на Христа. Бо Він є моя дорога у вічне майбуття. Коли я побачу Бога, надії не стане ми, та поки земна дорога, надія мене кріпить, надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне майбуття. Давайте где-то без 15. Нет, ні, ще не разом. Аня, можете разом зі мною Ілля, стати. Ми зараз тут намили. Лук вона привезла багато, Іра, і ще привезла. Знаю, я знаю. Зараз розложимо, хай люди їдять. Ще треба. Ще треба, так. Да. Вона була повна, щоб була більше. А це що ви готуєте? Це буде це суп гречки. Оце так гречки тільки на суп. Це каструля, як мінімум 80 літрів до 100. Угу. Вона глиб стоїть. Це чан, він великий дуже. І його інколи вистачає, інколи ми ще доварюємо. Дітей ну, не дуже багато, може чоловік ну, 40. Ну, це які приходять чи по школам. Тут є школа і вони вчаться. Ми інколи приходимо, роздаємо подарунки. Ну, це один раз ну, так, на тиждень, може два, як коли виходять. А буває таке, що якщо ну, бомбить дуже, то діти не приходять, просто приходять ну, батьки їхні, або дідусі, бабусі, ну, беруть їжу з собою. Діти вчаться онлайн. Але приходять, онлайн вчаться, так? Так, вони приходять вчаться по комп'ютерам, ну, за комп'ютерах. Але все одно вони приходять в цю школу, так? Так. Ну, а тут зв'язку отут є, наприклад, тут є зв'язок, а ну, вони не завжди ловлять зв'язок. А там є старлінг. І вони приходять туди. Сама з Маріуполя наш город дуже бомбили. Ми знаємо, що це таке. І, наприклад, я не їду туди, бо я не можу там. Мені важко там жити, бо я привикла, я люблю Україну. Я ну, не знаю, це моє, понимаєте? Я не знаю, як там жити при другій власті, бо я люблю Україну. Були такі случаї, що люди не бачили людей гражданських 9 місяців. Вони на нас смотрели, говорять, ви гражданські? Ми говоримо, да, ми гражданські. Він говорить, такого не може бути, нам гражданські не їздять.
И вы знаете, они некоторые были очень худые. Ну, то есть, знаете, так болезнь, как анорексия. Они были очень такие худые-худые. И мы, посмотрев, что мы подавали по одному-два набора на человека, мы просто взяли, вот выгрузили все, что у нас было в этой машине. И этот казан еды, и все просто оставили, потому что мы не могли, у нас... Мы просто оставили и уехали. Вот, так я о чем? О том, что мы все люди, и если кто-то будет говорить, а пусть следующий поможет, не я, а следующий. И так, поверьте, никто не поможет. Сейчас налево. Очень жалко. Нам надо уехать. Здравствуйте.